найсамеелементарніше. Якщо говорити про системи, то є способи розв'язування систем. Перше – підстановки. Другий, який знаєте? Додавання. Третій, графічний. Третій графічний. Ну, ту систему дуже легко розв'язувати всіма способами, бо самі елементарні способи. Так, сама елементарна система. Перший, підстановка. Х дорівнює Y, переношу в протилежну сторону, Х дорівнює Y. Підставляю друге, можу замість Y підставляти X. Тому буде X плюс X дорівнює 2. 2Х дорівнює 2. Перше треба переписувати, тягнути. Х дорівнює 1, тоді і Y дорівнює 1. І хоч у вас Y стоїть зверху, а X знизу, то розв'язок записуєте завжди на першому місці усову координату, а потім ігрову координату. Раніше x, потім y. Це спосіб підстановки. Дуже любимий спосіб – це спосіб додавання. Спосіб додавання полягає в тому, якщо ви маєте дві системи, два рівняння і якісь коефіцієнти у вас є однакові, або їх легко можна зробити однаковими, але бажано з протилежними знаками. Якщо з протилежними знаками, то ви їх берете і додаєте. Якщо з однаковими, то від більшого рівняння віднімаєте менше. У нас тут є коефіцієнти при ігреках, тут мінус один, а тут плюс один. Тому додаю, це є другий спосіб додавання. Буде 2х дорівнює 0 плюс мінус y плюс y, це буде 0 y, не пишу вже. 0 плюс 2 буде 2. І одне з тих рівнянь, яке собі хочу, таке я переписую. Яке хочу? Хочете друге, знаєте, друге, хоча б перше було б простіше. Звідси x дорівнює 1, з другого підставляю друге рівняння. Щоб знайти y, треба від 2 відняти x, відняти одиницю. Це буде теж одиниця і розв'язок 1,1. Третій спосіб – графічний. Щоб графічно розв'язати, нам треба визначити y з першого рівняння. Y переношу сюди і буде y дорівнює x з другого рівняння. Х переношу сюди і буде х плюс 2. Так, будую ці дві прямі. Коли будуєте, там де будувати, то у вас там є клітинки. І намагайтеся будувати його максимально акуратно, бо від того, як ви побудуєте, залежать ваші розв'язки. Якщо y дорівнює x, це є біцетриса. І тому собі по клітинках, по діагоналі провели ту пряму. Y дорівнює x. Що я зробила? Зробила помилку. Чому? Бо якщо x тут було з плюсом, коли перенесу, то буде ще. А ви сидите і мовчите. Так, якщо мінус x плюс 2, якщо y дорівнює x, біцетриса така, то мінус x буде біцетриса, але протилежну сторону. Якщо плюс 2, то треба її піднести на 2 одиниці. Будемо сунути, то вона буде на 2 одиниці через 2 і 2. І по діагоналі провели. Вони будуть перпендикулярні. Так. Y дорівнює мінус x плюс 2. І дві прямі перетинаються до одній точці. І якщо ви акуратно побудували, то бачите, що це буде точка з координатами 1, 1. І я б хотіла
звернути вашу увагу, що в цьому класі вивчаються перші функції. І в цьому класі вивчається лінійна функція. Лінійна функція – то якраз і рівнорівняка x плюс b. І тоді і вивчається і система. Бо, хлопці, хочете щось сказати? Так, і зараз я вам про систему лінійних рівнянь графічним способом ще розкажу. Тому що там є так само, може бути параметричне. Так, якщо в загальному вигляді a1x плюс b1y дорівнює c1, a2x плюс b2y дорівнює c2. І ви розв'язуєте графічним способом. Зрозуміло, що графіком першої і графіком другої функції буде пряма. І ax плюс by дорівнює c, це є загальний вигляд прямого. Бо якщо ви звідси будете виражати y, by дорівнює мінус ax плюс c, поділити на b, буде мінус a на b, x плюс c на b, і оті числа позначити k і b, то у вас буде y дорівнює kx плюс b, лінійна функція. І коли я вам пояснювала це, це у вас є лінійна функція, а це у вас є рівняння прямої, яке можна будувати у відрізках на осях. Наприклад, якщо у вас є 2х плюс 3y дорівнює 6. Пригадуйте, як ви його будували. По-перше, робили ми ото одиницю. Для того ділили на 6. 2 на 6 х плюс 3 на 6 у дорівнює 6 на 6 одиниця. То буде 1 третя х плюс 1 друга у дорівнює 1. А тоді можна записати х на 3 плюс у на 2 дорівнює 1. Що це означає? Коли ви будуєте пряму, по усій сі ви берете 3 одиничних відрізки. Так, 2, 3. По осі ігреки ви берете 2 одиничних відрізки. Раз, два. Через цю точку будуєте пряму. Є? Якщо у вас отут був мінус, то ви отого мінуса, отут має бути обов'язково плюс. Так само, як і тут має бути плюс. А тут обов'язково має бути одиниця. Якщо у вас отут мінус, то ви його тут не ставите, а ви його забираєте з нами. І тоді буде по х-ах 3, а по ігреках мінус 2. До чого я веду? Я вам тоді показувала, що можна переводити в такий вигляд і будувати. А ще краще, коли ви переходите до отакого вигляду. Але майте на увазі, тут мусить бути плюс, а тут мусить бути одиниця. Якщо у вас гарно поділилося, то це означає, що знаменник одиниця. Має бути вигляд х на а плюс y на b дорівнює одиниці. То у вас буде х-ова координата, а то у вас буде y-ова координата. Тепер я отого витираю, ви переписали.
Що вам смішно, ще нам кажіть і мені. Тепер дивіться, то є пряма і то є пряма. Прямі можуть бути як розміщені. Перше, можуть бути паралельні. Можуть, якщо вони паралельні і співпадають. Якщо вони не співпадають і не паралельні, то що вони будуть обов'язково? Інших випадків немає, так? Якщо в нас оті коефіцієнти будуть пропорційні А1 до А2, то рівно як В1 до В2, як С1 до С2. Що це буде означати? Наприклад, Х плюс 2Y дорівнює 3, 2Х плюс 4Y дорівнює 6. Одна друга, 2 до 4 буде скільки? Ну, подивіться, бачимо, що кожен коефіцієнт другого рівняння можна що зробити? Поділити на 2. Перше переписую, а друге ділю на 2. Що буде? Х плюс 4у на 2. 2у, 6 поділити на 2, 3. Що маємо? Одне і те ж саме рівняння. Бо А1 до А2, як В1 до В2, так само дорівнює, як С1 до С2. І ми маємо одну пряму. Це означає, що прямі будуть що робити? Співпадати. А якщо вони співпадають, кожен розв'язок першого рівняння є розв'язком другого рівняння. І тоді в нас розв'язків буде що? Безліч. Безліч розв'язків. Далі, якщо у вас буде А1 до А2, як В1 до В2, але не С1 до С2, коефіцієнти при Х-ові і Y-кові пропорційні, а оті коефіцієнти відрізняються. Тобто, що буде в нас? Паралельне перенесення. Кутовий коефіцієнт буде той же самий. Прямі будуть які? Паралельні. А якщо прямі паралельні, то вони ніколи не перетинаються. І в такому випадку система розв'язку мати не буде. І якщо коефіцієнти А1 і А2 не пропорційні з В1, В2, а тоді можуть бути С1 і С2 будь-які, то у нас буде що? Один розв'язок. Вас питання, чого я сказала, що якщо в нас коефіцієнти А1 і А2, Б1 і Б2 пропорційні, так? Нехай коефіцієнт пропорційності буде К, то я залишу перше рівняння без змін, а друге коефіцієнти перші помножу отого А і Б, помножу на той К. То буде А1К на Х плюс Б1К на Y, а це два може бути відрізнятися. Тепер визначаю Y з першого рівняння і з другого. Це буде B1Y дорівнює мінус А1Х плюс Т. Чого? Мінус А1Х. Бо перенесло. І з другого рівняння виражаю B1К і дорівнює мінус А1К на Х плюс С2. Виражаю Y, Y дорівнює мінус А1 на В1Х плюс С1 на В1. То з першого рівняння як знайшла Y, поділила обидві частини на В1. А в другому мені прийдеться ділити на В1К. Y дорівнює буде мінус А1К на B1К, X
плюс С2 на В1. К і К що роблять? Скорочується, то буде мінус А1 на В1, Х плюс, а тут буде С2 на В1. Як бачите, кутовий коефіцієнт тут мінус А1 на В1 і тут. А якщо кутові коефіцієнти однакові, то ті прямі будуть які? Паралельні. Якщо б ще оті коефіцієнти в нас були однакові, то ті прямі що були б? Співпадали. А якщо вони різні, то прямі будуть відрізнятися чим? Піднята вгору або опущена. Тому вони будуть паралельні. Якщо кутові коефіцієнти різні, то прямі мусять що робити? Перетинатися.